Речи не раз уже слышали модные, мол, перемены грядут. Верховна Рада у першому читанні проголосувала за проект закону номер 2178-10, який дозволяє торгувати сільськогосподарською землею. За відповідне рішення проголосували лише представники партії «Слуга народу» та позафракційні. Передували прийняттю цього рішення численні протести під стінами Верховної Ради. В тому числі на них були присутні представники нашого краю, зокрема і аграрій Ігор Гай. Здавалося, що підтримують людей і депутати-мажоритарники, серед яких і «Слуга народу» з нашого округу Ігор Марчук. Відповідне фото було опубліковано на сторінці Ігоря Гая в соціальній мережі Facebook. Однак згодом виявилося, що «Слуга народу» із 193-го виборчого округу прийшов на мітинг не підтримувати вимоги протестуючих щодо продажу землі, а навпаки, в силу своїх міркувань переконував людей в необхідності її продажу. Приклад країн Прибалтики, де землю скупили більш заможні сусідні держави – Швеція та Норвегія, а після цього просто здали в оренду колишнім землевласникам, на жаль, не було взято до уваги тими, кого обирали на останніх виборах до Верховної Ради. Така активна підтримка закону про продаж землі від Зе-депутата не залишилася непоміченою і російськими телепропагандистами. Саме розмови депутата Марчука з нашого округу вони використали у своїй антиукраїнській пропаганді в програмі «60 минут», яка вийшла вчора на каналі «Росія-1». Ні продажу землі олігархам! Ні продажу землі олігархам! Ви розумієте, цим законом ви ограбите нас, ми не купимо цієї землі. Ви будете продавати землю іноземцям і олігархам. Але чи хочете ви завжди отримувати за свій 10 гектар, друзі, декілька мішків пшениці? Та що ви балакаєте? Що ви балакаєте? Я буду голосувати за законопроект, який подає Кабінет міністрів разом з президентом. А, так ви не боїтеся! За дивним збігом обставин, з 250 слуг народу на російському телебаченні з'являється саме депутат Ігор Марчук. Только по-прежнему слуги народные, лучше хозяев живут. Только по-прежнему слуги народные, лучше хозяев живут. Только по-прежнему слуги народные, лучше хозяев живут. Только по-прежнему слуги народные, лучше хозяев живут.